Привіт! Так, це перше відео із серії топів захищених смартфонів до $150. Дочекались нарешті. Ну а безпосередньо перед переглядом відео хочу сказати, що тут немає першого та останнього місця. Всі ці смартфони будуть розкидані в хаотичному порядку, який я від себе відібрав, щоб показати вам, виходячи із свого досвіду. Зараз топи з захищеними смартфонами різних категорій будуть виходити дуже часто, буквально через одне-два відео. Посилання також буду залишати на всі топи під кожним наступним топом. Тож обов'язково підписуйтесь і дивіться все, тому що до кінця грудня ви вже зможете собі вибрати непоганий подаруночок під ялинку. Всі топи будуть базуватися на середньостатистичній ціні по Україні, а не по Аліекспресу, тому що багато хто звик все-таки по факту купувати і не чекати місяць доставку, а потім ще й розтаможка, ну ви зрозуміли. Тож саме для тих, хто не звик замовляти з Аліекспрес, нагадую, що в мене є свій онлайн-магазин twigday.com.ua, де ви можете придбати захищені смартфони. Посилання буде в описі, тому обов'язково переходьте, кому це цікаво. Ну а тепер погнали дивитись топ. Розпочнемо з моделі Doogee S51, яка з'явилась осінню 2022 року. І так, цей варіант досить вигідний. Ціна трохи менше 6 тисяч гривень, дизайн, як на мене, вдалий, а момент з установкою камери та спалаху позаду виглядає досить круто. 14,6 мм товщина корпусу, дисплей діагоналю 6 дюймів. Цей смартфон дійсно невеликий. Модель приваблює за рахунок наявності NFC для безконтактної оплати, а також процесору Helio G25, який дійсно кращий за Helio A22. Його чомусь до сих пір ставлять, і в деяких сьогоднішніх смартфонах він також буде. Акумулятор на 5180 мАч вистачатиме приблизно на добу-півтори, але з врахуванням габаритів це нормально. В смартфоні Doogee S51 також досить багато пам'яті, хоча в цьому сегменті 4 ГБ оперативної та 64 ГБ постійної – стандартні показники. В цілому скажу, що ця модель свіжа, продається близько місяця і поки немає достовірної інформації щодо проблем та недоліків. Але за цей час нічого критичного не виявлено. Blackview BV5220. Так, навіть незважаючи на те, що тут лише 32 ГБ вбудованої пам'яті, ця модель має місце в цьому топі. Чому? Основна фішка, окрім дуже непоганого захисту, камера на 12 мегапікселів, яка отримала хороше програмне налаштування від компанії Arcsoft. Це не просто піар, це дійсно працює. Нещодавно я робив на каналі повний огляд цієї моделі, і те, як вона фотографує, це дійсно рівень. Рівень в порівнянні з конкурентами, звісно ж, а не з якимись там Realme чи Xiaomi за ці ж гроші. Ну, ви розумієте. NFC присутній, товщина корпусу всього 13,6 мм, вага 268 грам. Скажу вам так, цей смартфон чудово поміщається в кишеню, має класичний дизайн від Blackview та в цілому мене дуже приваблює. Але не забувайте, всі смартфони з підбірки до $150 працюють не ідеально швидко. Тобто підтуплювання при перелистуванні стрічки YouTube у вас точно будуть. Опускання шторки меню з ривками періодично також буде, це просто треба прийняти. Або все ж дивитись смартфони на більш потужних процесорах. Про них уже у наступному відео. Сьогодні ж найдоступніша броня. До речі, ціна смартфону трохи більше 5000 гривень, але під кінець року цифра буде, я думаю, меншою. Oukitel WP20 Pro. Відео я про нього на канал не робив, якось не дійшло до цього, але особистий досвід користування ним маю. Тому ця модель також не просто так знаходиться в топі. Перш за все, дизайн. Тут ви все бачите на власні очі. Смартфон в чорному кольорі виглядає дорого, а з зеленою чи помаранчевою вставкою дорого і молодіжно. Захист у цієї моделі від ударів та води непоганий. У 2022 році всі бренди вже навчились робити якісно і дійсно надійно. По ціні маємо трошки більше 5,5 тисяч гривень, а параметри дуже схожі з конкурентами. NFC є, 4 плюс 64 ГБ пам'ять, дисплей має діагональ 5,93 дюймів і роздільна здатність HD+. Поки що наче все ок, так? Але процесор Helio A22. Так, чомусь вони для Pro-версії зажали нормальний проц, і це єдиний мінус. При цьому 20-мегапіксельна камера по суті знімає, як і конкуренти з 13-мегапіксельними камерами. Тут нічого нового. Акумулятор на 6300 мАч, тут уже і до 2 днів використання недалеко. Смартфон уже має вагу в майже 300 грамів, товщина корпусу 15 мм. Це непоганий варіант. Blackview BV4920 Pro. Друзі, я просто не міг оминути цю модель стороною, тому що вона на протязі вже майже 2 років продається і з конвеєра не знята, а це про щось каже. Ця модель, до речі, була і в топі за попередній рік, вона має дуже крутий захист. Я такий смартфон і на тротуарну плитку кидав, і машиною переїжджав декілька разів. Лиш маленькі коцки на пластику та трохи затерта гума.
Все. Параметри також абсолютно стандартні і схожі з попередньою моделлю майже в усьому. А окрім акумулятора, його ємність складає 5580 мАч. А от дисплей тут діагоналю 5,7 дюймів, HD+ роздільна здатність, тому картинка досить хороша. 4 плюс 64 ГБ пам'ять і знову ж таки Helio A22. Зате присутній модуль NFC, а також дійсно легендарна надійність і компактність. Товщина корпусу склала 13,7 мм, а вага 261 грам. Погодьтеся, дуже компактно. Та і вартість смартфону не перевищує $135 на даний момент. А ось цей смартфон підійде тим, хто хоче максимально компактний, простий, в той же час сучасний смартфон із повною функціональністю. Cubot King Kong Mini 2 Pro, і саме версія Pro. Ціна в районі 5,5 тисяч гривень. На борту маємо 4-дюймовий дисплей і відповідні габарити. 123 грами вага і товщина корпусу всього 12 мм. Тобто так, цю модель дуже легко використовувати однією рукою, а за рахунок прогумованої поверхні він буде просто ідеальним в плані ергономіки. 4 плюс 64 ГБ пам'яті також присутні, а процесор тут Helio P22. Це нормально. Особливо поєднується це чудово з дисплеєм, роздільна здатність якого 1080 на 540 пікселів. Такий собі карманний комп'ютер, котрий і дорогу підкаже, і музику чи відео дасть можливість прослухати. Останні дві моделі будуть від компанії Ulefone. І чесно скажу, це досить надійні гаджети, які дуже рідко з'являються на сервісних центрах з серйозними проблемами. Ulefone Armor X9 Pro майже той же Armor X5 Pro, просто трошки оновлений. Він має процесор Helio A25, 4 ГБ оперативної та 64 ГБ пам'яті постійної, а акумулятор на 5000 мАч. Пристрій тонкий, всього 13,85 мм. Вага при цьому складає 235 грамів. NFC, Android 11, корпус, якому вже близько 4 років, так, це все є. Щодо корпусу, він надійний і досить часто використовується виробником при збірці бюджетних моделей. Правда, в Armor X9 Pro з'явилась нова кольорова гама – бірюзовий колір вставок. На любителя, але є. До речі, дисплей діагоналію 5,5 дюймів, тому в цілому цим смартфоном можна досить зручно користуватися однією рукою. Ціна пристрою в районі 5,5 тисяч гривень. Ну і остання на сьогодні бюджетна модель із підбірки Ulefone Armor X10. Чим цікава? Перш за все вдалим дизайном, який схожий на Armor 12, а також приємним матовим покриттям задньої частини. В цьому смартфоні є все, що потрібно із додаткового обладнання. 3,5 мм роз'єм для навушників, Type-C, NFC, 2 слота для сім-карт і третій окремий слот для карти пам'яті. А також тут є можливість прослуховування радіо без підключення гарнітури. Отак от. Правда, тут всього лише 32 ГБ пам'яті, тому слот точно знадобиться. Оперативної ж 4 ГБ, а процесор, на жаль, Helio A22. Проте, завдяки оптимізації від компанії Ulefone працює смартфон не гірше, ніж конкуренти на більш потужних чіпах. Ця модель дійсно має бути в цьому топі. Вона багатофункціональна та крута в плані використання в важких умовах. Живуча, коротше кажучи. Що ж, зараз ви подивились топ найбюджетніших захищених смартфонів до $150, а вже зовсім скоро будуть публікуватися і наступні топи. Посилання на мій онлайн-магазин, нагадую, буде в описі, там ви можете придбати всі смартфони із сьогоднішнього топу, а також безліч інших варіантів з гарантією в 1 рік. Ну і обов'язково пишіть ваші думки в коментарях, які б смартфони ви від себе сюди поставили в цей топ. Залюбки з вами в коментах поспілкуюсь. Тож гарних всім смартфонів і до нових топів!